Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні третій день після дня завозу, ціна за кілограм 279 гривень. Хочу я розпочати ось такого довгого чорного пальто. Воно в непоганому стані, лише має нюанс на підкладці, ось тут вона порвана. Окрім того, тут шикарний склад. Підкладка тут поєднання ацетату і віскози, а от верх тут 100% кашемір. Надзвичайно рідко трапляється пальта повністю кашемірові, ще й в такому непоганому стані на вагу. Отже, буду приміряти. Отже, ось так пальто виглядає на мені. По розміру підійшло. Дуже класно дивляться тут плечі, такі от структуровані, тримають форму. Пальто дуже тепле, оскільки це кашемір, воно буде дуже добре гріти. Ну і загалом це така от класика. Та? Мені здається, воно багато до чого підійде. Мені загалом сподобалось, як виглядає воно і на мені. Почала я його детальніше розглядати, оскільки вже збиралась купляти. І ззаді воно виявилось таке от витягнуте. І це не дуже акуратно виглядає. Все-таки пальта, аби виглядали добре, дорого, мають бути в ідеальному стані. Тому все-таки вирішила його не купляти і залишила в магазині, але заради цікавості поважила його ціну, ви дізнаєтеся в кінці відео. І наступна моя знахідка – це ось такий шкіряний піджак. Куртка чорного кольору теж в непоганому стані. Очевидно, що це натуральна шкіра, навіть через відео, через екран це помітно так, що це не еко-шкіра. Тут бірочки не було, якщо її не відзняла, але ну, тобто на запах це 100% шкіряна річ. По розміру мені ця куртка не підійшла, надто великі тут плечі, вони спадають і це не дуже добре виглядає, хоча от по довжині, по ширині цілком ок. Але все одно я б, скоріше за все, не купляла б цей піджак, навіть якщо б мені підійшов по розміру, оскільки у мене такого плану вже є куртка-піджак, правда, з пояском. Я собі його теж знайшла і купила на секонд-хенді. І наступна моя знахідка – це ось таке клітчасте плаття від бренду Gap Cup в розмірі M. Почала його роздивлятися і знайшла ось тут збоку ковтунці. На светрах вони, звичайно, легко чистяться, от на таких от тканинах, як сорочка, я ще не пробувала, не знаю, чи можна їх якось позбутися. Ось така бірка, вказано, що тут 57% котон і 43% раїн. Хто часто дивиться мої відео, той, мабуть, помітив, що я дуже люблю клітинку і часто беру в примірочну як і сорочки, так і різні такі от плаття, тоніки такого плану. І ось так плаття виглядає на мені, по розміру підійшло. Мені подобається те, що тут є поясок, можна так робити його приталеним і дуже воно так акуратно, мило виглядає. Щоправда, плаття трішки просвічується, і це дуже дивно, оскільки тканина тут доволі цупка і темна. І, можливо, це навіть годиться більше не для плаття, а для тоніки. Довго я думала, крутилась, вертілась біля дзеркала, брати, не брати це плаття, але все-таки стан у нього такий от не дуже. Якщо брати та по 10-бальній шкалі, я б йому дала 7-8 балів через такі от з боку ковтунці. Ну і такі плаття на секонд-хенді не рідкість. Насправді в клітинку речей є дуже багато. І у мене навіть в гардеробі є схоже плаття, щоправда, чорно-біле. Тому це залишила в магазині. Ви, напевно, знаєте, я дуже прискіпливо ставлюсь до речей. І все-таки не хочеться купляти якісь такі речі заношені, а хочеться знаходити щось нове або хоча б в ідеальному стані. І знайшла ще ось такий кардиган, він подовжений від Calvin Klein. Колір сірий, він не є вигорівший, це такий є сам по собі такий колір. І він теж в доволі непоганому стані, але дуже тонесенька тканина. Мені здається, що кардигани для того придумали, щоб вони гріли. А ось це він справді якийсь такий як декоративний, дуже тонесенький. За своїм складом тут переважає ліоцел 75% і 15% поліаміду. Кардиган маленького розміру, я його не приміряла, просто вам покажу ось так в руках, як він виглядає загалом. Це XS, ну і самі бачите, тканина така от тонесенька, прозора, як павутинка. Оскільки це вже третій день, знахідок у мене небагато, не дуже люблю ходити в останні дні на секонд-хенди. Напишіть, як ви, чи вдається вам знаходити якісь круті речі в останні дні. Мені переважно щастить в перший-другий день.
Серед сумок знайшла ось таку величезну класну сумку. Вона шкіряна, з натуральної шкіри, дуже добротна шкіра. Ось так виглядає зблизька. І таке враження, що ручка тут зроблена з ременя. Можливо, ця сумка handmade. І на ній бірок немає, але доволі вона так класно зроблена. Думаю, її не забрали в перші дні, оскільки вона дуже важка і дорого б заважила. А зараз, у третій день, вона заважила на 152 гривні, що для шкіряної сумки досить нормальна ціна, але бачите, вона не є теж в ідеальному стані. Таке враження, що на неї щось вилили, оскільки з одної сторони вона темніша. Сумка має ось таку засіпку, тут навіть є якісь букви, можливо, це назва бренда, можливо, просто фірма цієї гарнітури. І для цікавості вам поважила плаття, воно заважило на 94 гривні. І кашемірове пальто заважило більше кілограма, а саме на 350 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!